работали мама и папа в этом, на заводе, на фабрике, да, в научном институте. Ведь не всем давали людям отпуска летом. Это тоже была проблема. Давайте сразу такую вещь обозначим. Вот я сейчас вспомнил Горбачев с Раисой Максимовной, значит, годы перестройки вдруг обнаружили в беседе. Розповідала про себе все, там, що втрапилося в дитинстві і так далі. І вона розповідала, а мені ці цифри прямо зразу, ну, якби налягали, накладалися, вибачаюся, на ці повтори. Тобто, вона була свідком смерті своєї тітки в дитинстві, 12 років. Тобто, для неї це була величезна травма.